Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельмошко. І зараз ми поговоримо про те, що у ніч на 19 травня 2024 року влучним українським ракетним ударом змогли знищити у окупованому Севастополі один російський військовий корабель та, можливо, уразити ще один. А також ми розкажемо про ще декілька дуже добрих для України новин. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, після того, як за останній тиждень кількома українськими ракетними ударами була фактично ліквідована цілісна система протиповітряної оборони російських окупантів в Криму, удари по окупантам продовжилися. Один з таких ракетних ударів було завдано якраз сьогодні вночі, 19 травня, по російським військовим кораблям у окупованому Севастополі. Як же все було? Біля першої години ночі потужно прилетіло по району південної бухти Севастополя. Внаслідок влучень ракет там виникла велика пожежа. І судячи з вже опублікованих фото, саме у південній бухті стояв біля причалів той корабель, який потім в день 19 травня, згідно з офіційним повідомленням ВМС України, було знищено. Це був морський тральщик «Ковровець», один з двох тральщиків проєкту 266, які залишалися у Севастополі. Можливо, що саме цей тральщик кілька днів тому тягнули на буксирах якраз до південної бухти і поставили там на якийсь ремонт. І це дозволило його успішно уразити. Оскільки росіяни зараз постійно, іноді навіть кожні кілька годин, міняють позиції своїх кораблів, намагаючись сховати їх таким чином від ударів українських ракет, повітряних та морських дронів. А тут виявилося, що деякі кораблі стоять на одному місці вже кілька днів. І це дуже полегшило планування операції, пошук цілей і наведення на них українських ракет. Також повідомлялося про ще одне можливе ураження російського корабля. Трьома ракетами, які вибухнули, дали стовп густого диму, але без пожежі. Це було в районі інженерної бухти. І відомо, що малий ракетний корабель, тобто корвет «Циклон», який ще вчора стояв біля причалів так званої курячої набережної, розташованої якраз між інженерною та доковою бухтою, сьогодні там вже не стоїть. Перед цим циклон також стояв на одному місці кілька днів ось у цій курячій набережній. І тому ми можемо припустити, що цей циклон теж міг бути уражений, хоча і не затонув, із поки що невідомими результатами. Саме цей циклон був єдиним сучасним російським кораблем, який ще залишався у Севастополі і не втік до Новоросійська. Саме завдяки наявності відносно сучасних радарів та зенітно-ракетно-артилерійського комплексу «Панцер» ближнього радіусу дії, цей циклон повинен був забезпечувати радіолокаційне спостереження та посилювати систему оборони бази окупантів від атак морських та повітряних дронів. Та з ракетами будь-якого типу російська протиповітряна оборона, як ми бачимо, не може впоратися взагалі. Таким чином, до опублікованої сьогодні вранці офіційної статистики втрат російського флоту у 26 надводних кораблів і катерів плюс підводний човен, можна сміливо додавати ще один, а можливо і навіть два уражені сьогодні кораблі. І це не всі добрі новини за сьогодні. Вночі дрони СБУ атакували військовий аеродром Кущовська та Слов'янський нафтопереробний завод у Красноярському краї Російської Федерації. По аеродрому спільно відпрацювали як дрони СБУ, так і дрони сил безпілотних систем. На цьому аеродромі були десятки різних літаків, які атакують українські позиції на фронті та українські міста. Це Су-34, Су-25, Су-27 і Міг-29. Керівництво у того нафтопереробного заводу заявило, що після кількох гучних прильотів завод зупинив свою роботу. І зараз фахівці оцінюють збитки та взагалі можливість його відремонтувати. Це вже друга атака дронів на цей аеродром Кущовська та Слов'янський нафтопереробний завод за останні три тижні. Тоді на аеродромі було уражено під час першого удару кілька літаків, а на НПЗ влучили до ректифікаційної та атмосферної колон з первинної переробки нафти. Крім того, було сьогодні вночі в черговий раз атаковано авіабазу окупантів
та інші їх військові об'єкти у Джанкої на півночі Криму. І вже на завершення зауважимо, що одночасно з цим і росіяни спробували завдати удар безпілотниками, запустивши 37 шахедів з Курська та Приморсько-Ахтарська. Всі 37 шахедів були збиті у Київській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Вінницькій, Житомирській, Черкаській та Херсонській областях, показавши 100% ефективності протиповітряної оборони України саме проти дронів. Причому саме над Одеською областю збили 20 з тих 37 дронів, ще 3 над Херсонською і 1 над Миколаївською областю. Внаслідок падіння уламків збитого дрона у Одеській області пошкоджено адміністративну будівлю, а в Одесі уламки теж збитого дрона впали на подвір'я в житловому кварталі без суттєвих пошкоджень та без постраждалих. Все обійшлося. А зараз ми з вами прощаємося, стежимо далі за ситуацією. Слава Україні!